І з вами наш ефір буде називатися «Содом і Гомора». Чого саме так? Тому що саме цей абсолютно точно скопійований коментар був «Блін! Що? Що в мене сталося? Я в ефірі чи ні?» О, Боже, так, давайте ще раз. Раз, два, три. Я в ефірі чи ні? Боже, з цим світом просто жах, скажіть. Так, а як же мені так зробити, щоб моя штука... О, все. Так, ну що, ще раз поїхали. Наш ефір сьогодні буде називатися «Содом і Гомора». Чого саме так? Тому що саме цей коментар про Содом і Гомору абсолютно точно скопійований був, написаний під моїм постом в підтримку ЛГБТ-спільноти, ну, більше 100 разів, як із різних акаунтів. Про що це говорить? Ну, про те, що це атака ботів і комусь це треба було проплатити. Дуже багато було коментарів, що я продалася і що мені заплатили за цей, за цю підтримку. Мені цікаво, хто за це платить, де і куди йти за грошима. Бо в моєму акаунті такі речі я підтримую від душі своєї. А чому, я вам розповім. Тому що я за те, щоб люди абсолютно точно мали свій вільний власний вибір. Дорослі люди. Дорослі люди повинні самі вирішувати, кому їм молитися, яку віру їм, віросповідання яке мати, за яку партію голосувати, за якого кандидата на виборах президента чи де ще, з ким жити, як жити і що йому робити. Це вільний вибір. Здоровий, вільний вибір дорослої людини. А тепер погнали по нашим прекрасним... Так, ну що? Війна, а вони паради і праздники устраюють. Значить, хочу вам сказати, що це був не парад, це була мирна акція в підтримку двох законів, які дуже необхідні. Перший – це закон про цивільне партнерство. Що це таке, дорогенькі люди? Це коли люди живуть разом багато-багато років, являються партнерами і рідними людьми. Але по закону такі люди не мають права потрапити в реанімацію, якщо людина попала в реанімацію, якщо людина попала в полон, а такі випадки не просто одиночні і не десятки, їх сотні. Людина в полоні – і ніяку інформацію не можна взяти, тому що ви не маєте до цієї людини ніякого відношення. Розумієте? Майнові права, якщо люди багато років прожили разом, і одна людина загибла на фронті, друга людина не має ніякого абсолютно права, ніякого права на майно, розумієте? І такі страшні випадки теж не поодинокі, і це ж не десятки, їх сотні. Тому поїхали далі. Опять! Та хто їх трогає російською? Що вони хочуть? Пусть живуть з ким хочуть і роблять, що хочуть. А в воєнне время не до їх проблем. І взагалі великий вопрос, зачем вони нужны? Так, ну, по-перше, дуже непогано б, якби ви писали українською мовою. По-друге, що значить, хто їх трогає? Хто їх трогає, я вам розкажу. Ця акція продовжувалася менше півгодини. І знаєте, скільки пройшло ходою ця акція? 15 метрів. Знаєте чого? Тому що набігли ті, хто проти, розумієте? Ті, хто проти, набігли і не дали людям провести мирну акцію, де вони хотіли привернути погляд країни на їх проблеми.
Друга проблема – це дискримінація. Дискримінація людей за тим, що цих людей дискримінують в нашій країні. І це абсолютно правда. Булять, обзивають, можуть бити, можуть ще щось робити, робити усіляку гидоту. Поїхали далі. Нащо це показувати? Хай роблять, що хочуть, нащо це показувати на всю країну? На всю країну це треба показувати, тому що акція, якщо вона мирна, вона за щось бореться, ця акція. Людям треба надати ті самі права, які маємо ми з вами. Розумієте? Так. Ага. З розумінням ставлюсь до вибору кожної людини. Але якщо ви щось підтримуєте, то маєте розум, ви несете посил в масі, як публічна людина. Саме тому я й привертаю до це уваги. Якщо одна з ваших доньок зробить свій вибір в коханні на користь дівчинки, що ви будете робити? Скажу, доця, будь щаслива, з ким ти вибрала. Тому що я тобі не можу сказати, з ким тобі жити. Якщо тобі подобаються жінки, то що я маю? Що я в психушку, може, свою дитину здам? Чи, може, я від неї відкажуся? Чи, може, скажу, все, більше ніколи, і на квартиру не розчитуй? Так ви хочете, щоб я робила зі своїми дітьми? Я вважаю, що мої діти самі зроблять вибір, і я його прийму, тому що я поважаю вибір кожної людини. Поїхали далі. Так, Оля, я в шоці, відписуюсь від вас після такої дурні, вибачте, гидотно стало. Так гидотно, що вона не відписалася, а строчила ще й під другими коментарями, понімаєте? Ліж би написати. Так, ганьба, тьфу, краще б організували та підтримували парад дітей та дорослих з інвалідністю, їхніх прав і покращення забезпечення і льготи. Дорогенькі мої, краще, я так люблю ці ваші порадоньки поради, Боже, краще б зробити. Краще б вам трошечки частіше дивитися мої пости і знати, що я якраз таки і дітьми займаюся з фондом «Дитинство без війни». Це наші діти, які переселені з окупованих, деокупованих і фронтових міст до Туреччини, діти-сироти, і я опікуюся цим фондом вже 2 роки. І інвалідами! Так, і це я теж роблю, тому що я опікуюся фондом «Незламні», які займаються протезуванням, біонічними протезами цивільних та військових. І краще б, тьотінька, вам знати про ці речі, а не розказувати мені, що краще. Бо що краще, як доросла дівчинка, я сама розберуся. Поїхали далі. Так. Але ж військові це не підтримують, і вам це відомо. Ну, по-перше, мені це не відомо, і вам це не відомо. І дуже багато людей зараз орієнтації не такої, як ви собі там придумали, що тільки одна існує, у війську зараз. Прикиньте, і саме тому вони виходять на акції, тому що ті, хто їх чекає з фронту додому, хочуть мати права. Хоча б знати, що з людиною, якщо вона безвісті зникла. Щоб можна було подати документи, запитати, де ділася людина. Щоб можна було знати, в якій лікарні вона лежить. Щоб її пустили в реанімацію. Уявляєте, ви знаєте, ТЦК забирає різних людей з різною орієнтацією. Якби ж вони підходили і казали, у вас гетеросексуальна орієнтація чи гомосексуальна, вся б країна зараз, всі б мужики кричали, ми гомосексуальної орієнтації, ми не підемо воювати. Якби ТЦК не брало з цією орієнтацією, але вони беруть, дорогенькі, і дуже багато представників ЛГБТ-спільноти саме в війську воюють, бо ТЦК не питає, розумієте? Поїхали далі. Так. Так. Дуже багато оцеї історії. Спіть з ким хочете, хоч козою, але я не хочу парадів на очах моїх дітей. Боже, як же травмуються ваші дітки, які побачать
людей, які спокійно йдуть з прапорами, зі своїми лозунгами по, там, по вулиці. Що вони? Що з вами, з вашими дітками буде? Скажіть, будь ласка. А знаєте, що я вам дуже раджу? Зі своїми дітьми говорити. Говорити і пояснювати, що ні, це не больні люди йдуть. І лупати очами, і плювати слиною. А нормально пояснити, що люди різні. І в людей абсолютно різні смаки. І люди дорослі мають право любити того, кого хочуть. І якщо ви своїм дітям це нормально розкажете, то ваші діти не будуть продовжувати вашу дурноту в цих коментарях. Понімаєте? А я, як людина освічена, не буду читати цей сюр дурнуватий. І ще одна історія. Ви пропагандуєте. Що це значить «я пропагандую»? Тобто ви вважаєте, що якщо хтось побачить ЛГБТ-парад чи акцію мирну, він тут же побіжить і стане геєм? Скажіть, будь ласка, а чого тоді ви не стали геєм? Ви що, не бачили ніколи кіно про ЛГБТ-спільноту? Ви не бачили акції? Чи ви стали геєм і говорите про це зі свого досвіду? А? То ще я вам скажу, що геями не стають. Ними таки народжуються. Це треба теж знати. Ну, треба ж трошки книжки читати, а не писати, що в Біблії сказано. Дуже поважаю Біблію, але точно знаю, що вона була написана людьми, і не дуже освіченими, і дуже давно. І для тих людей, які зовсім були не освічені. Розумієте? Для того, щоб якось людей направити в якесь русло. Тому що задача така в